Прогноз погоди на суботу 15 липня. Схід сонця 5 година 11 хвилин. Захід 20 година 44 хвилини. Місяць у Овні, 21 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 10,8. В Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – плюс 37 – у 2001 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 15 липня 2017 року у Миколаєві та області мідлива хмарність, без опадів. Вітер північний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 31%. В Миколаєві нічна температура плюс 13 градусів, а в день плюс 27 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 10, плюс 14 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 23, плюс 26 градусів.